сказати, що з груп, що всі вклалися менш-більш в регламент, були цікаві обговорення багатьох речей. Вийшло так, що секція номінально є найбільшою. І тому я так, може, почну зразу з невеликої критики. Чи не критики, а таких, як то кажуть, матеріалом для роздумів. У мене враження, що багато з чого, що з того, що було дійсно в науці, в принципі, дуже близько лежить до бізнесу чи взагалі програмування. Тобто треба розуміти, що поділ в даному випадку відбувся доволі так умовно. Так. І тому деякі доповіді, які не стосувалися безпосередньо академічної науки, будемо говорити так, чи ВПЗ в академічній науці. Тобто багато дійсно доповідей були, які дійсно стосуються академічної науки. Ну, деякі з них були просто про стан розробки, чи тим не менше вони були цікаві, але просто це є трошки дещо інші речі. В принципі, дійсно, обговорення було достатньо жваве. Можна сказати, що таким лейтмотивом в тій чи іншій формі було те, що називають зараз модним словом high performance computing. Або є такий термін, високопродуктивні обчислення. Але згрубша це дійсно є лейтмотив даних обчислень, даної нашої секції був, бо все-таки якась велика частина доповіді тою чи іншою мірою стосувалася цієї тематики. Що можна сказати? Очевидно, це свідчить про те, що та тематика є дуже актуальна. Раз вона таке жваве застосування. Але з другої сторони, мене викликає просто якесь таке трошки застереження, що не було доповіді про використання дійсно готового програмного забезпечення в математиці. Тобто не було, мало було доповіді. Тобто не був згаданий ні GNU-R, ні по великому рахунку десь там на полях згадувалися Octave, Scilab, математичні пакети, графічні пакети і щось таке, що дійсно становить кістяк вільного програмного забезпечення, написаного для науки, власне, для здійснення наукових обчислень. Бо що би не говорили, high performance computing, високопродуктивні обчислення, це є зараз дуже успішна комерційна річ. Так само, як і обчислення в хмарах, cloud computing і так далі, так далі. Це не стільки наукова річ, скільки, будемо говорити так, комерційна річ. Ясно, що наука завжди готова піти на зустріч, але багато з того, що це говориться, це більше, швидше так, підтримка модного тренду, ніж дійсно потреба в таких обчисленнях. На жаль, я так вважаю. Будемо надіятися, що я би просив присутніх, і заднім числом, і відсутніх, щоб вони все-таки звернули увагу на вільне програмне забезпечення в ширшому плані, то, яке застосовується в науці. І це не тільки кластери, компілятори, числові бібліотеки, хоча б і вони, а й мат-пакети, методи числові, numerical methods, візуалізація є, глибокий шар по візуалізації науки, він тут не використований. Частково було представлено автоматизація наукових процесів, експерименту фізичного в тому числі. Я би хотів, щоб це ширше було представлялося. Я сподіваюся, що дійсно вільне програмне забезпечення якраз в тій галузі використовується надзвичайно широко. Чого згадувати, той великий адронний колайдер, про який всі говорять, він працює під управлінням Linux таки. І вільного програмного забезпечення. Як то скажуть, тут не треба нічого придумувати, вже є готове. І тому би я просив людей поширювати знання про цю конференцію з тим, щоб, можливо, хтось, хто використовує вільне програмне забезпечення, я думаю, їх багато, які є коло вас, а може не чув про цю конференцію, щоб наступного року ми були б дуже раді бачити їх дійсно в тій секції. І дійсно нам є про що поговорити на цю тему.
Коротко, це, як сказати, критичне зауваження і побажання в одному тілі. Скільки доповідей було? Доповіді було 14. Ну, з 20 одних заявлених, скажімо так. Ну, відбулося. Так. Добре. Дякую, може, є питання до Степана? Ну, Званкевич наполягає, що всі матеріали конференції повинні бути зібрані, вони от на комп'ютері там є, значить, і, відповідно, виложені. Я думаю, нікого, ніяких застережень на цей счет немає. А якщо є, то позвонимо. Ну, ми оберемо. Ну, також варіанти з відео повинні бути хто. В інтернеті. І я так, ну вже попутно, як говорять, як відповідальний за видавничу частину, тобто за матеріали, збірник матеріалів, я хочу сказати, що ми зараз, от є печатаний цей варіант, ми, к сожалению, пропустили, ну так сложилось, кілька докладів. Они туда не попали, ну, в тираж они не пошли. Но это ничего не меняет. Мы исправим найденные опечатки и огрешности. Также внесем потерянные, так сказать, доклады и выложим сгенерированный PDF тоже на сайт. А расскажите, кстати, вы верстали сборники, если не секрет? Верстал с боями. Я в прошлый год я использовал OpenOffice. И я решил, ну, вроде бы как тогда очень болезненно шло этот процесс, но я подумал, раз уже вся боль уже в прошлом, может, в следующий раз будет легче. Легче почему-то не получилось. Соответственно, он верстался просто в OpenOffice, ну, то есть никаких особенностей, просто я старался, как мог, аккуратно отверстать. Конечно, у меня есть замечания к этому делу. Я думаю, что в следующий раз мы все-таки будем формат приема будем принимать и в ОДТ, я думаю, или лучше даже в TXT плюс отдельно картинки. И я сделаю довольно быстро стилевой файл и сделаю это в LaTeX. То есть мой, как сказать, довольно широкий и глубокий опыт использования LaTeX, в принципе, как сказать, ну я попробовал сделать это на OpenOffice, в крайнем случае могу сделать даже доклад, в чем-то хорошо, в чем-то плохо, надо было попробовать. Конечно, есть еще Scribus, но я думаю, чтобы технически это было быстрее, тем более, если можно организовать это через сайт, то можно полуавтоматически или автоматически генерировать практически все. Ну, вот так. Если резюмировать, главная проблема в том, что все-таки довольно большая часть докладчиков присылала нам замаскированный Word. То есть, когда в OpenOffice... И не замаскированный Word. Но суть того, подводный камень замаскированного Word, если ты открываешь в OpenOffice, там много атрибутики навешано, готово. И оно копирует как минимум со стилевыми вот этими разметками. Это как-то, не знаю, как сказать, захорашивает. Ну, то есть полностью превращает файл в ничто. То есть тебе надо все-таки конвертировать в TXT, чтобы избавиться от этого хаза. Вот это главная проблема. То есть, по большому счету, если бы люди слали в TXT и отдельно картинки, мне бы даже в OpenOffice намного было. А замаскированный Word, он замаскированный. Ну вот зиму мы перестали принимать тысячи файлов, не через персонажей, а в виде именно текста. Да. И, так
викликах, да, нет шансов потерять доклад, как сейчас стало. Потому что пришло письмо, не пришло, попало в спам, не попало в спам, где-то прогуляло. Ну, если это уже разговор о том, что мы можем выставить вам как заказ от сайта, то я вам выкачу очень серьезный список. Ну, то есть, как минимум, я считаю, что можно реализовать, я думаю, это не сложно, и это и вам нужно, и нам нужно, чтобы рецензирование и сабмитинг проходили все на сайте. Тобто ти, у нас просто старая версия движка. Я не стал ее, скажем так, перед самой конференцией обновлять, ну мало ли. Ничего, что я вам хотел, так? Не, ну, Дим, это уже дискуссия. Может быть. Для замечающего сделал, как у нас, значит, у нас стиль для латеха, да, с выложенными людьми делают, разрешается также в OpenOffice. Но неофициально всем официальным докладчикам говорится, что в программном комитете говорится о том, что тезис выставлен в латехе имеет больше шансов прохождения. То есть? Не прохождение. Статистика, наоборот, статистика говорит о том, что тезисы присланы в латехе, и будет больше шансов на одобрение программы. А, одобрение. Ну, для того, кто-то услышал, точно сюда противоположно. Это даже маленький символ присылать. Preferable. Присылать. Есть хорошее английское слово. Preferable. Шановні колеги, давайте так. Керівник секції прозвітувався. Я зараз скажу звіт про конференцію, після цього ми переходимо до дискусії. Я ще, типу, слово від спонсора, чи не буде? Так, так. І виникло, ну, експромтом. Справа в тім, що от мені на ЛВ дуже подобається, що є доповіді під назвою слово спонсора. І ми наших всіх спонсорів просили, щоб вони дали доповіді. Ну, доповіді вони не дали, але спонсорів у нас 4, ми ними дуже задоволені, але тут присутні тільки 2 представники спонсорів. Степан, один із них. Ну, навряд чи я можу вважатися офіційним представником, значить, спонсор. Гроші приніс ти. Ні, ну, то чекайте, ну, менше з тим, ну, але, ну, на правах системного адміністратора компанії Alex, розробника програмного забезпечення, можливо, так, якщо по Львову, це є третій, напевно, по величині. І може десь ходить в першу десятку українських розробників програмного забезпечення. Фірма Alex, можете подивитися, www.alex.com. Дійсно, здійснює багато різноманітних. Я, як системний адміністратор, знаю, дійсно, чим займається вся фірма, ну, на відміну від проєкторів. Тих людей, які працюють на проєктах. Можу сказати, що дійсно профіль діяльності сучасної софтверної фірми є дуже широкий. На жаль, мені не вдалося змусити своїх співробітників чи якось промотивувати їх, щоб вони прийшли і доповіли про те, як вони дійсно використовують вільне програмне забезпечення. Але по великому рахунку, тут не йдеться навіть про сентименти. А йдеться про те, що в комерційному середовищі, і на Еліксі в тому числі, вільне програмне забезпечення саме знаходить собі шлях. Тобто багато людей у нас, розробників, користуються, найкваліфікованіших розробників використовуються в своєму житті, навіть під Windows, використовується Xvim плюс Emacs для розробки дуже широкого класу задач. Дуже. Тобто багато людей використовують навіть, ну, той самий VI Improved. Багато людей, очевидно, використовують такі речі, як Subversion, і такі речі, як JIT, такі речі, ну, навіть такі екзотичні, як Open, як воно називається, бібліотеку розпізнавання образів, OpenCV. І багато-багато тут перечисляти, ну, нема сенсу. На жаль, мені не вдалося вмовити розробників прийти сюди і розповісти про свою роботу. Може, наступний раз, якщо Alex буде спонсором. Ні, я підозріваю, я піду до начальства, і воно буде мотивувати розробників більш так
впевнено. Бо тому що просити то одне, а ну, статус конференції треба піднімати, в тому числі живою кров'ю, бо є дійсно тут же шурвові люди, які дійсно використовують правовільне програмне забезпечення в щоденній своїй програмістській праці, і відповідно я від їх імені якраз ну, ніби тут і стою. Так, ну просто мотивування. Ті ж програмісти, у них, знаєте, проекти, дедлайни, вони доволі зайняті люди, ну, так чи інакше. І їх уговорити доволі тяжело. Просто. Тобто я ж говорю, давай приходи. Та я би прийшов, ну, у мене от це. Печальна тема, але в основному дійсно є, то це іменно уговорювати. Ні, я думаю, що я в следующий раз, якщо буде таке, я от прийду і скажу, що в принципі у нас как бы, є начальство немного повыше. Скажемо, все-таки імідж компанії, піар, це ж теж в некоторому смислі. Ну і що треба представлятися не тільки на таких конференціях узких там по своїх вещах, а в таких більш широких, може, широких популярних, ну і в тому ж числі, ну, треба ж вести кадрову політику. Ну, колеги, тут треба зробити поблажку Еліксу. Він нас перший раз спонсор. Вони ще не усвідомили свого статусу. Як буде другий раз, може і скористаємо. Ну так, може, следующий раз більш серйозно. Ну, з одної сторони, що я можу сказати про Еліксу, це, можливо, одна з самих демократичних програмістських фірм. Тому що, в принципі, за спонсорську підтримку нам не виставили практично ні одного требування. Встречного. Ага. Ну, по суті ж, так? Ага, ага. Ми справі. Ні, Боже збав. Тут ніяких требувань мені не виставляли. Степан посилається на попередню конференцію, коли софт-сервер сказав, я генеральний спонсор, і ніяких програмістських фірм в спонсорах не буде. Нам не виставили райдером, по суті. І на замечання, які є требування, сказали, це все фірма. В принципі, за це і велике спасибо. Дякуємо, Діму.